Доброго ранку, раді вітати вас в цей ранковий, трошечки дощовий день на каналі «Київ» в програмі «Поради лікаря». Я її ведучий Віктор Сидоренко. Телефон нашої студії 223-09-71, код Києва 044. Якщо ви зателефонуєте, можете приєднатись до нашої бесіди, тому що працюємо в прямому ефірі. З ким? Як завжди, дізнаємось за мить. Сьогодні говоримо з дуже цікавим лікарем. З одного боку він лікує, з іншого боку він все життя підглядає в якісь дірочки. Я думаю, та ви вже здогадались, це лікар-ендоскопіст Валентин Юрійович Садовий. Пане Валентин, доброго ранку. Доброго ранку. Ви не образились, що я так сказав, але це дійсно правда. Чисто правда. Знаєте, якщо вас малювати такий сімейний портрет, то з заплющеним одним оком, а друге око дивиться в якийсь оптичний апарат. Пане Валентин, скажіть, будь ласка, ви за, хотів сказати, за освітою, то ви лікар, а за спеціалізацію ви терапевт, хірург, чи є така окрема спеціальність ендоскопіст? Ні, спочатку це була хірургія, а вже з хірургії потім пішов на ендоскопію. Так, ви так кажете, що, а потім я ступив на більш високий щабель. Це ендоскопія. Це більш вузька така спеціальність, яка... Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь і дійсно в які дірочки ви заглядаєте? Ми займаємося як діагностичною ендоскопією, так і лікувальною. Робимо дослідження в більшості верхніх і нижніх відділів шлунково-кишкового тракту. Скажіть, будь ласка, скажімо, ніс, вухо, це не ваша парафія? Ніс, вухо – це не наша така парафія, але не можна йти по дорозі, не дивитись по обабіч. Ага. Звісно, що коли ми заходимо через ротоглотку або через носові шляхи, коли робимо бронхоскопію, ми оглядаємо ті ділянки, по яким ти йдеш. І вже відповідно приймаєш рішення, чи потребує та ділянка до якогось дообстеження, чи консультації певного спеціаліста. Ну, ви знаєте, тут я можу навести приклад, який повністю підтверджує ваше. Ви знаєте, що я працюю в центрі шлунково-кишкових кровотеч. Так. І іноді до нас доставляють пацієнтів з діагнозом, з ознаками кровотечі, скажімо, з виразки шлунку або виразки 12-палої кишки, але коли ендоскопіст його дивиться, каже, хлопці, тут лор-патологія. Носова кровотеча. Тобто, да, або прикусив щоку, або щось на язику, тобто до вас цей пацієнт не має ніякого відношення, і ви, я думаю, стоїте на цьому першому рубежі, який розподіляє пацієнтів в ту чи іншу сторону. Пане Валентин, скажіть, будь ласка, от ви працюєте більше 10 років уже лікарем-ендоскопістом. Скажіть, щось відбулось в ендоскопії, щось таке, знаєте, в кардіохірургії стентування, аортокоронарне шунтування стало майже таким звичайною справою, те, що було 15 років тому, якимось ексклюзивом. Що в ендоскопічному світі? На мій погляд, не на мій погляд, а так всі вважають, що ендоскопія – це найдинамічніша така галузь медицини, яка розвивається найшвидше. Чому? Тому що, по-перше, технічно, як ми візьмемо звичайний телефон і смартфон, то є різниця, правда, що було 10 років, що зараз. Так само і в ендоскопічної апаратурі. Відповідно, збільшується якість камери, збільшуються електронні девайси, які допомагають деталізувати слизову, виявляти проблеми на ранніх етапах, коли вони виникають. І що інше, раніше під час фіброволоконному звичайному огляді не було його так добре видно, то тепер можливості розширяються постійно. І це лише тільки в діагностиці. Що стосується оперативної, тобто лікувальної ендоскопії, то постійно з'являються нові оперативні втручання. Відповідно, якщо ми беремо про ахалазії стравоходу. Ахалазія стравоходу, я просто хочу пояснити, щоб наші глядачі, це коли людина не може ковтати їжу з певної причини. З певної причини. З певної причини. Відповідно, да. Відповідно, раніше це було оперативне втручання, яке робили лапароскопічні хірурги, або хірурги звичайні розсікали. Звичайні хірурги, так. Я добре це пам'ятаю, так. Коли звичайні хірурги. Зараз
здається, 5 років, як вже існує ПОЕМ, це перорельна міотомія, яку виконують через ендоскоп, заходячи в підслизовий шар і розсікаючи ті м'язи, які стримують цей тонус. Тобто прийшов, зробив і пішов практично здоровою людиною. Так, абсолютно, немає зовсім ніякого вигляду, що там щось відбувалося. Хоча ви знаєте, я от коли ви сказали, що розвиток вашої спеціальності в багатьох, сторонах залежить від розвитку апаратури, я згадую, якщо я не помиляюсь, я правильно говорю, прізвище Шевелюк. Так. Так. Це Сергій Борисович. Так, так, так. Це один з, ну, з батьків, так? Ну, так. Вітчизняної ендоскопії. Я дуже добре пам'ятаю, ну, нас привели як, ну, як на екскурсію, щоб трошечки ознайомитись, і він тоді сказав, що в цьому кабінеті вітчизняного виробництва тільки я. Все інше. Тоді були, я не хочу називати ці фірми, але це були переважно японські. Так, вони залишаються флагманами. Вони залишаються, так. Японська апаратура, яка... Тобто вона на цей час також є найбільш досконалою і так далі, і так далі, і так далі. Ну, такі корифеї, як там Тофан Анатолій Васильович, Шевелюк Сергій Борисович, вони починали працювати і тоді... Це десь, можливості... я думаю, десь 90-ті, навіть 80-ті, так? Да? Це, напевно, ще 70-ті роки, 70-ті роки. Де це починалося ще. Ну, ви знаєте, вибачте, я вас перебив, я на кафедрі на нашій пам'ятаю гастроскоп залізний, жорсткий. Тобто, і мені, я не бачив, не буду брехати, я не бачив, але казали, що людину садовили на стілець, знаєте, як оце ковтають шпагу. Так. І от таким чином оглядали шлунок. Все. Дуже добре, що так розвиток дає можливість вже гнучкі ендоскопії, і вже ендоскопи стали і тонші, і маневреніші, і відповідно... з більшими можливостями і огляду. І... Ну, ви знаєте, я вчора читав лекцію для студентів 4-го курсу з приводу захворювань кишківника. Так. І для порівняння, коли ми говорили про методи діагностики, я поклав на стіл старий ректороманоскоп. Тобто це трубка довжиною 35 сантиметрів і діаметром, ну, десь 3 сантиметри, 2,5-3 сантиметри. Так, так. І поруч я поклав сучасний колоноскоп, який діаметр має... 13 міліметрів. Півтора сантиметри, тобто півтора сантиметри. І ви знаєте, студенти кажуть, да, я думаю, що пацієнт різницю все-таки відчуває. Звісно. Пане Валентин, перед тим, як ми перейдемо до можливостей ендоскопії, як будь-яке дослідження, і це мені здається дійсно дуже важливим, як до нього треба готуватись. Тобто ми сьогодні з вами говоримо переважно про гастроскопію, тобто огляд верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, і колоноскопія – це огляд нижніх відділів шлунково-кишкового тракту. Що ви вважаєте? Знаєте, коли ми прописуємо підготовку, ми завжди говоримо, якщо ви добре підготуєтесь пацієнту, дослідження пройде набагато скоріше, безболісніше, а саме головне – повноцінніше, тому що лікарю-ендоскопісту нічого не буде заважати. Так, це абсолютно так. Від підготовки у нас це база, від якої залежить все. Якість обстеження, швидкість обстеження, безпечність обстеження. Я забув про безпечність, так. Ну, що це безпека, перш за все. І, ну, взагалі, інформативність. Чим краща підготовка, тим краща інформація про ту ділянку, яку ми обстежуємо. Отже, гастроскопія. Гастроскопія потребує нам голодний шлунок. Голодний шлунок напередодні, якщо в нас заплановано дослідження на наступний ранок, напередодні, 18-та година, останній прийом легкої їжі, і в послідуючому зранку ми вже не їмо, не п'ємо, приходимо на обстеження. Пане Валентину, тут я вам поставлю питання, яке мені задають досить часто. Так, будь ласка. Я знаю, що ви приймаєте зранку до обіду, а друга зміна – з обіду до вечора. Так. От. І от коли людина зранку не їсть, ну, це одне, вона бере з собою ще якийсь бутербродик до вас, тобто зробили гастроскопію, після того, щоб добре себе почувати, щоб не крутилась голова, він собі з'їв того бутербродика. Але якщо дослідження призначається на третю дня або, скажімо, на шосту,
Так. Як отут, скільки, який отой проміжок, голодний проміжок? Голодний проміжок, ну, враховуючи те, що планується дослідження в цей же день, тому так. Груба їжа в нас виключається. Що ви маєте на увазі? От конкретно. Ну, ті бутербродики, які вже згадували, їх не можна. Після можна, а до того не можна. Якщо п'ємо чай, то без бутербродів. Тобто вся прозорі можна суп, можна якийсь чай випити, але це повинно бути за 3 години до дослідження, щоб ця середина могла спокійно пройти і нам вже не заважала пройти, зробити огляд. Тобто ви назвали 3 години, це мінімальний період? Так, це той мінімальний період, за який, ну і наше, ми ж дуже часто робимо дослідження. Рентгенологічне, так. І рентгенологічне, і ендоскопічне з залученням фахівців анестезіології, коли нам роблять підседацію, тому бажано витримати цей період, щоб в шлунку нічого не було. Тобто мінімально 3 години повного? Прозорої. Чи краще взагалі не їсти? Ну, не їсти це... Водичку? Так само, вода. Так само можна, але за 3 годинки. От я... Да. Всі ті препарати, які там від тиску, гіпертоніки, вони зранку їх приймають обов'язково. Це обов'язково. Скажімо, момент. Якщо хворіє на цукровий діабет, так, тобто він приймає свої речі для того, щоб... Пане Валентин, колоноскопія, більш складна підготовка. Це так одна із найважливіших тем, яка може бути так розглянута, тому що колоноскопія чомусь, це, якщо ми беремо європейські країни там, то кількість ендоскопічних досліджень, пов'язаних з нижніх відділів шлунково-кишкового тракту, тобто колоноскопія, вона займає найбільшу кількість. Тобто переважає в кількості? Найбільшу кількість, тому що це Небезпечний в тому плані, що багато нюансів, які можна попередити, і тому так часто і так багато роблять там колоноскопії. Гастроскопії там менше, ніж колоноскопії. Тому це дуже важливо. І важливість, вона завжди полягає в тому, що чим краще ми це все підготуємо, ми можемо зробити якісне дослідження і відтермінувати наступний візит пацієнта для проходження цієї процедури. Інтервали, як ми починаємо, це після 50 років. Тобто це протокольне? Протокольне обстеження після 50 років. Це всім необхідно. Якщо немає скарг, то тоді раніше ви робите це? Є скарги, немає. Якщо немає скарг, то раніше, звісно. Але в 50 років це обов'язково роблять колоноскопію, обстеження. Ну, загалом то краще поєднати і верхніх відділів, і нижніх відділів шлунково-кишкового тракту. Колоноскопія з якісною підготовкою. Підготовка до колоноскопії, вона характеризується, ну, є момент дієти рекомендації до дослідження. Будь ласка. І є той препарат, який... Фармпрепарати. Фармпрепарат, поліетилгліколі більше використовують, для того, щоб відмити кишку, для того, щоб там можна було провести діагностику, виявити ту чи іншу проблему і вже надати допомогу. Ну, перше, я пам'ятаю, в 80-ті роки ми говорили, значить, 3 дні взагалі нічого не їсти, крім прозорого бульйону і води. І от я не пам'ятаю, чи 0,5 літра касторового масла, олії, вибачте. Тобто це було просто підготовка до... Знущання. Знущання, так, це просто знущання було. Вони і зараз називають цю підготовку знущання, але тоді, мені здається, при тих часах це ще було яскравіше. Підготовка включає 3 дні до обстеження. Треба виключити такі продукти, як овочі, фрукти свіжі, насіння, жирні страви. Тобто те, що залишає по собі так. якісь... Слід. Буває, людина каже, я кажу, ви вживали там якесь насіння. Він каже, я не їв. Я вживав його, але 3-4 дні тому назад. Кажу, ну, на жаль, такий... Я його побачив там всередині. Він шлях має довгий, він поки вийде, він... А це може бути основним моментом, коли, може, там, відповідно, в нас є в ендоскопії інструментальний канал, канал подачі повітря і води, і, відповідно, вони можуть просто забитися і нам обмежити наше обстеження. Тому, щоб такого не було, виключаємо протягом за 3 дні до підготовки, виключаємо... До обстеження. До обстеження, виключаємо фрукти, овочі, насіння, жирні страви. Можна їсти кисломолочні продукти, біле м'ясо, біла рибка, можна пити супи, можна їсти білий хліб. Ці всі продукти, я так що перелікував, то за 3 дні, я думаю, що з пацієнтом... Тобто вони вам не дуже заважатимуть? Так, вони абсолютно нам не заважатимуть і не дадуть можливості страждати пацієнту, щоб він цей час був і себе гарно почував. Бадьорий. Так. А і за добу до дослідження, а
Останні такі рекомендації – це є двоетапні моменти підготовки, коли використовують поліетиленгліколь чи інший розчин для підготовки, але в два етапи. Тобто п'ють розчин зранку, це, як правило, там є великооб'ємні, менш об'ємні. Ну, от якщо можна, я поясню чому, тому що зазвичай лікарі, не ендоскопісти, вони призначають препарати. Я думаю, що якщо ми назвемо, нічого не буде страшного. Так. Це або Фортранс, або Флітсода, або Ізіклін. 3-4 літри. 3-4 пакети на 3-4 літри. І кожні 20 хвилин по одній склянці людина повинна оце все випити. Так. Якщо ми використовуємо багатооб'ємний розчин, наприклад, 4 літри є за підготовку. Ну, розумієте, це 4 літри – це також суто індивідуально. Чому? Тому що єдиний критерій підготовки є – це чиста вода, яка виходить у вас після промивання. Це єдиний критерій ідеальної підготовки. Адекватної. Адекватної. Чому? Тому що для одної людини це може бути 4 літри, для другої людини це може бути, такі випадки бували, що і там і 3, і ми бачимо ідеально підготовлену кишку, але тут треба підходити суто індивідуально. Тобто тому ми... я завжди кажу, якщо ви хочете підготовку, зателефонуйте лікарю, спитайте, підготуйте, будь ласка, мене до колоноскопії, і це не займає багато часу. Це 3-4 хвилини, які ключові моменти розставили, о, все, добре, я знаю, і ми тоді підготуємося гарно. Але суть в тому, що в два етапи. Зранку п'ють. Тобто, скажімо, на завтра ми запланували дослідження. Так. Починаємо готувати сьогодні. Сьогодні починаємо з 18-ї години, наприклад, до 20-ї години випиваємо 2 літри розчину, який промиває кишківник. Зранку прокидаючись, в 6-й годині, ми зацікавлені, що була підготовлена, тому прокидаємо в 6-й годині, до 8-ї ми випиваємо ще 2 літри, наприклад, розчину, і через 3 години ми плануємо наш візит. О, бачите, до, цікаво. Наш візит до цей, оцей проміжок від останньої пляшечки, від останньої випитої скляночки до обстеження, до початку обстеження, 3 години, це є таке золоте правило, яке дає можливість найкраще підготовити кишківник для дослідження. Ну, і я думаю, що в два прийоми легше випити 2 літри і 2 літри, ніж так, за один чи раз. Літр, що... і літр, і обмінник. Так. І, тобто, людина може... Да, і ми забули попередити пацієнтів, що в цей момент не можна йти далеко від туалету. Так, це тому що в нього десь буде пронос, причому пронос так, досить значний. Досить значний, який буде... Ну, ми досягаємо того моменту. Це всі розчини, які не засвоюються організмом, вони просто працюють як клінери, вони пробивають кишківник, дають можливість нам виявити. Ви знаєте, виявити мене колись пацієнт запитав, каже, а скажіть, якщо це ж в мене, я буду втрачати рідину, я можу пити водичку? Я йому сказав, що ви не захочете пити води, тому що вам ще треба випити 2 літри, і ви повинні про це, так, про це пам'ятати. Завжди більше пити можна, менше пити не можна. І не забуваємося про те, що ліки зранку, гіпертоніки приймають, як завжди. Скажіть, будь ласка, це ми говорили про підготовку до колоноскопії. Колоноскопії, так. Але у вас є, в разі необхідності, ви виконуєте не, ну, я розумію, що я неправильно з точки зору лікарського, не повну колоноскопію, а, скажімо, парціальну, нам треба подивитись, ліві відділи товстої кишки, те, що ми називаємо ректороманоскопія або відеосигмоскопія, так. Ректосигмоскопія, ну, я все ж таки стримано до цього відношусь, тому що цей сегмент обстежень, він є, але я все ж таки, як ендоскопіст, скажу, що треба робити повну колоноскопію. Ну, вже якщо нам виключно треба, відповідно, ту ділянку подивитись, то підготовка, вона завжди, якщо ми використовуємо клізми, то вона завжди, якість підготовки завжди все ж таки нижче, набагато нижче. Якщо нам поставлені там задачі виявити ту чи іншу проблему в тій ділянці і пацієнт, ну, за різних причин. Ну, скажімо, дивертикуліт, ми знаємо, скажімо, раніше оперували, ми знаємо, де розташоване патологічне вогнище, і ми просимо вас, щоб ви оцінили. Так, тому от з таких міркувань, з таких показань ми можемо так провести і підготувати лише клізмами, це дві клізми там. Але я бачу по вашому виразу обличчя, це дослідження ви вважаєте неповним і не завжди адекватним? Ні, це я вважаю, що треба робити повну колоноскопію, тому що завжди треба робити повний обсяг обстежень. За можливістю. За можливістю, звичайно, за можливістю. Наступне питання.
Ми, бачите, ми до ваших лікувальних можливостей ще не підходили. Ми про це поговоримо трошки пізніше, тому що якраз людей хвилюють ті питання, от які ми з вами зараз розберемо. Підготовка. Так, це хвилюють, повірте мені, це хвилюють не тільки людей, а й ендоскопістів. Ну так, безумовно, тому що якщо не адекватно підготовлений, я іноді бачив пацієнтів, які повертались до нас з заключенням ендоскопіста, неадекватна підготовка або неповна підготовка, необхідно знов підготуватись і повторно виконувати це дослідження. Всі хочуть відповідати за те, що ти що зробив. Вони зробили, да. Моя думка, що ну, ми повинні відповідати за те, що ми робимо. Правильно? І ми, коли обстежимо, і є якісь ділянки, які ми... Ну, ми зайшли в праві відділи, а там багато кишкового вмісту, ми його забрати не можемо, тому що в нас обмежені можливості в цьому плані. Тому ми не можемо писати за ту ділянку, що там все гаразд. А там може бути якраз... Дорогенькі, ідіть собі, можете далі обстежуватися, у вас там нічого немає. Ми не можемо сказати так повністю, тому що ми не оглянули чітко ту ділянку. Тому радимо пацієнту протягом деякого часу відпочити. А якщо це терміново і необхідно зробити вже, то знову підготовка і знову безпосередньо дослідження. Наступне запитання, яке виникає у дуже багатьох пацієнтів. Чи варто виконувати, ну, знову ж, з точки зору лікарської, під наркозом, або, правильно сказати, в стані медикаментозного сну? Чи це можна потерпіти? От ви людина, яка в день... Бачите, от ви, ну, я думаю, десь... Ви теж згадали це слово «потерпіти». От нас, ну, чомусь так нас люди завжди терплять. Чому я не можу зрозуміти, чому терпіти? Тобто і вам важче, коли людина терпить? Я кажу пацієнту, ви знаєте, я стою збоку, я тримаю апарат, я вам як співчуваю, що вам, ну але ж я роблю свою роботу, і я стою збоку. Це ж не мені його, а вам. Тому відповідно, що краще всього, звичайно, робити... Стані медикаментозного сну. Краще для пацієнта. Всі кажуть, там в мене серце, в мене там інсульт. Я знаю місця, де профільні, кардіологічні, де всі майже пацієнтам роблять під седацію, тому що, щоб обмежити їхні емоційні ці коливання, які щоб вони в стані спокою, да, які можуть погіршити ситуацію. Тому, звісно, що в умовах седації це медикаментозний сон, це не глибока седація, яка не дає можливість контролювати хід ендоскопу. Це такий поверхневий сон, який дає можливість і спокійно собі відпочивати пацієнту, і дасть можливість... І не заважати вам. Ну, давайте правду говорити. Зробити більш повніше дослідження, тому що я на ту ділянку можу подивитися не один раз, а тричі до неї стільки, підійти. Скільки треба. До тої прицільної я можу змити, підійти, розглянути його з іншого, з цього боку, взяти шматочок сльозової, тому що міліметр вправо-вліво, це да, теж дуже велика різниця в цьому є, тому що від того щепочка, що я візьму, залежить подальша тактика лікування. Пане Валентин, у нас є запитання. Наш глядач хоче, так. Будь ласка, включайтесь в нашу бесіду, слухаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, які є протипоказання до проведення колоноскопії? Тому що жінка дуже худа, всі органи опущені, вже і Харків, і Суми питали зайти колоноскопом і далі, ніж на 40 сантиметрів, не можуть продвинутися. Кажуть, дуже щось там все перегін'я. Перекручене. А проблеми з кишечником дуже великі. Дякую. Пасибі, пасибі вам. Пасибі, абсолютно слушне запитання. Так, це є ще така, якщо в нас є час, я можу сказати таку історію, коли до нас приїхав японські представники, і вони почали робити лайв-демонстрейшн, вони робили колоноскопію, показову колоноскопію. Їм дали нашу людину. Він взяв колоноскоп, каже, у мене інтубація кишки, це зайти повну колоноскопію, там 4-6 хвилин, а вже на огляді він поступово починає глядати. Коли виходить? Так, то він почав раз дивитися, одну петлю, другу петлю, він змокрів, спітнів, каже, в нас такого немає. Це, каже, crazy colon. Ну, є такі нюанси, коли все ж таки є протипокази. Протипокази – це завжди кишкова непрохідність. І то вона вже трошки розглядається по-іншому, тому що можливості ендоскопії дали нам можливість встановлювати стенти і підготовлювати пацієнта тяжкого до подальшого оперативного втручання. Тому і ці протипокази, вони зараз відносні. Тому що вже якби розширюються можливості ендоскопії, тому переглядаються протипокази. Ну, це тяжкий стан пацієнта, який
завідомо нашою підготовкою нелегкою, завідомо нашими діями можемо погіршити стан пацієнта, тому колоноскопія в такому випадку протипоказана. Да, дуже багато є проблем, коли, по-перше, є доліхосигма, коли подовжені відділи толстої кишки. Ну, от я думаю, що тут є, да, доліхосигма. Коли є... Це дуже довга сигмоподібна кишка, так, яка робить додаткові одну, петлі. Дві, це, іноді три петлі навіть. Так. Це додаткові петлі, і це оперативні втручання, коли були попередні оперативні втручання, і кишківник має невідповідну анатомічну фіксацію, десь за рахунок спаєчки, десь за рахунок якогось запального процесу, він фіксує кишку, і це все перегини. Це все перегини. В такому випадку це, будемо називати це колоноскопія з підвищеним ризиком того, що ми можемо зробити травму кишківника. Якщо в нас задача все ж таки пройти, було б, нам треба діагностувати ту ділянку, що там є якась чи пухлина, чи що, і нам, ну, ми не можемо почати лікування без матеріалу, без діагнозу, ми вимушені все ж таки йти, тому таким пацієнтам все ж таки проводять обстеження вже з урахуванням всіх ризиків. Таким пацієнтам треба госпіталізувати стаціонар, провести підготовку в умовах стаціонара, попередженим про те, що можливі наслідки колоноскопії, коли ми можемо травмувати. І це може потребувати оперативного втручання. І тоді, ну, тому що це ризики. Це але от принципово кажучи, те, що запитала пацієнтка, є, от, чи були в вашій практиці такі випадки, коли це категорично неможливо технічно пройти туди? Звичайно, такі випадки зустрічаються досить часто. І ми тоді пояснюємо пацієнту, чому не пройшли. Чому можна зробити інше дослідження, ну, скоріш за все, рентгенологічне або комп'ютерну томографію для... Знаєте, Віктор Михайлович, це вже пацієнти приходять, які вже цей шлях пройшли. От так само, як ця пацієнтка, вона каже, нам вже в тому місці, в Полтаві, в Сумах, нам вже пробували, ми не пройшли, ми приїхали до вас, зробіть. І тут, там же теж фахівці, і теж люди, які працювали по 20 років ендоскопії. І, відповідно, починаємо вже говорити з пацієнткою про те, що там не так все просто, залежить від тільки того, щоб зробити колоноскопію, а там, можливо, нюанси, які... І тому ми радимо так, таким чином провести обстеження, щоб... І пацієнт мав інформацію про те, що після того, як ми можемо там щось пройти, а можемо пошкодити стіночку, відповідно, пацієнту знадобиться тобі допомога. Ну, треба зважити цінність цього дослідження і ризики. І ризики, які можуть виникнути. Коротенька реклама, а далі продовжимо. Доброго ранку тим, хто до нас приєднався. Нагадую, що ви в прямому ефірі студії «Порад лікаря» на телеканалі «Київ». Телефон студії 223-09-71. Мій гість – лікар-ендоскопіст Валентин Юрійович Садовий. Говоримо про можливості, підготовку і таке інше ендоскопічних методів дослідження. Так. Пане Валентин, дуже багатьох пацієнтів цікавить питання – скажіть, будь ласка, СНІД, гепатит, щось ще можу я отримати після виконання ендоскопічного дослідження? Як обробляються, як стерилізуються, чи стерилізуються взагалі? Так. Ну, по-перше, це дезінфекція високого рівня. Гнучкі ендоскопи, вся гнучка ендоскопія – це дезінфекція високого рівня. Це те, що в діагностиці, те, що використовується в лікувальних... В ендоскопічній хірургії. То там використовується вже або стерилізація, або просто, на жаль, це одноразові інструменти, які... Чому кажу «на жаль», тому що, відповідно, відразу вартість оперативного втручання зростає, тому що це одноразовий інструмент. Так, дезінфекція високого рівня і бояться не так того СНІДу, як гепатити. І відповідно, на це розроблена багатоетапна методика для того, щоб дезінфікувати приладдя. Воно включає в собі як мануальну очистку, так і залученням вже після того, як мануально ми очистили, тому що чищення ендоскопа від біологічних рідин, тобто від слини, жовчі і всього прочого, це 75% успіху нашої дезінфекції. Тому обов'язково чищення,
Це щіточки, всякі різні використання миючих, дезінфікуючих розчинів миючого характеру, вони відрізняються. Є миючі розчини, є дезінфікуючі. Відповідно, миючі розчини, вони задача якнайкраще зруйнувати біологічні плівки для того, щоб був доступ до дії дезінфікуючого розчину. Ми все це завжди і всюди, по всьому світу, це перше від пацієнта, це початок чищення ендоскопа. Це мануальне очищення щіточкою, просто руками очищуємо його. І потім лише вже йде репроцесори, які дезінфікують, доводять ендоскоп до дезінфекції високого рівня. Репроцесори це в більшості вже і в досяжності наші виробники вже доходять до того, що виробили вже сучасні ендоскопічні мийні машини, які... Комбайни такі, як посудомийна машина. Так, посудомийна машина, куди ти кладеш ендоскоп, вже почищений. І вони його проводять повністю, весь цикл дезінфекції, обробки. Просушки і обробки просушки спіртом, ну, повністю. Тобто, практично ви можете гарантувати безпеку своїх досліджень? Так, абсолютно. У нас є питання. Будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий день. Здравствуйте. Вот у меня вопрос к лекарю. Мне делали эндоскопию, вернее, гастроскопию. При мне промыли... это самое, эндоскоп промыли просто спиртом, который я принесла. Скажите, пожалуйста, это достаточно дезинфекция, что просто после предыдущего пациента промыли эндоскоп только спиртом при мне, и достаточно ли это дезинфекция? А коли це було, вибачте, я маю на увазі, в якому році? В якому році? Я вам скажу, в якому році. Лет 6 тому назад. Широкий. Я чому про це запитав? Ми, до речі, в перерві якраз про це говорили з паном Валентином, що... Я слушав, як у нас все хорошо дезінфіцирується. Ні. Ми говорили про те, що раніше, скажімо, років 30 тому, дійсно, протирали спиртом, а зараз, будь ласка. Так, раніше. Значить, доктор, он був в 10-й, в смысле, на теремках поліклініки, і он був з інституту рака. Он просто делал дескотів в это время. Ну, не он, это так все делали. Спасибо, спасибо. В поліклініки Гвоздейского то же самое, только спиртом, который приносил пациент. Спасибо, дуже хороше запитання. Спасибо. Ну, от, бачите, це непланований дзвінок, який такий, знаєте, ну, з негативним відтінком, але, звичайно, на жаль, справедливо. Звичайно, це справедливо, тому що, я буду казати відверто, тому що я є членом асоціації лікарів-ендоскопістів, і там чітко по-білому, чорним по-білому написані всі етапи, як повинно все дезінфікуватися. Обробки одним спиртом, на жаль, недостатньо. Недостатньо. Чому? Тому що спирт, по суті, 70%, 96%, нема різниці, він фіксує, більше фіксуючий, він фіксує біологічні плівки, біологічні об'єкти, матеріали на поверхні ендоскопа. Він не дає можливість повноцінно, ми ж тільки ззовні його обробляємо. Да, до речі, канали, ви говорили, є інструментальний канал для повітря і так далі, їх теж треба промити. А в ньому якраз там і ховається ззовні, а в ньому внутрі, всередині ендоскопа. Тобто ми можемо сказати, що одної обробки спиртом недостатньо. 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 І переходимо до тої теми, яку ми фактично анонсували, але тільки-тільки вже в нас залишилось 10, менше як 10 хвилин. Що ви, як ендоскопіст, можете зробити в плані операції, маніпуляції, активності? Тобто не тільки діагностично, але й лікувально. Діагностика сама по суті, вона завжди у нас поруч стоїть якісь маніпуляції, операції. Чому? Тому що виявлення того чи іншої запального процесу, виявлення пухлини, виявлення підслизового утвору не дає нам підстави, а зобов'язує нам в подальшому взяти матеріал для того, щоб провести гістологічне патогістичне. Тобто біопсія, да? Біопсія. Взяття. Це біопсія. Чому це важливо? Тому що гастрит, атрофія слизової, це все діагнози, які гістологічні. Ми бачимо лише зміни, описуємо їх запідозрили. Але основне дослідження – це патогістолог, коли він бере, дивиться на клітинки, да, тут є атрофія, тут є метаплазія, тут є, відповідно від цього дає подальшу тактику і термін спостереження пацієнта. Тобто, і частоту виконання? До наступного вам візиту. Чи через півроку, чи через рік, чи через 5. Відповідно від цього залежить дуже важливо. Отже, тому, біопсія. Біопсія – це хромоендоскопія. Хромоендоскопія – це використання барвників.
їх поширно використовують як в верхній гастроскопії, так і в нижній гастроскопії. Чому? Тому що це в нижніх відділів шлунково-кишкового тракту. То в цій кишці. Чому? Тому що барвники, вони... Це індиго кармін, це крістіан. Що вони дозволяють? Люголь. Вони дозволяють структурно підкреслити структуру самої слізової. Проявити, да, якимось чином? Вони заповнюють всі нерівності слізової і дають можливість оцінити навколишні. Якщо ми бачили якісь зміни слізової, ми підфарбовуємо і бачимо, наскільки поширеність цього процесу, наскільки є зміни, тому що ми бачимо утворення, наприклад, там 3-4 мм, ми пофарбували, бачимо, що він 15-16 мм, відповідно, міняється зовсім тактика. Підхід до цього. Тобто хромоендоскопія. Потім з маніпуляцій. Це видалення тих самих, я вже знаю, у вас було в програмі, видалення тих самих сторонніх тіл. Вже відносно, ми вчора про це говорили. Так, шлунково-кишкового тракту. Це видалення епітеліальних утворів. Діагностика. Ну, давайте скажемо, епітеліальні утвори, так, в принципі, поліпи. Їх називають поліпи. Поліпи, да. Поліпи, те. Але правильніше, це епітеліальні утвори. І, до речі, ви із цих епітеліальних утворів часто берете біопсію, так, для того, щоб сказати, це поліп, або це вже рак, тобто малігнізований поліп. Так, можливість ендоскопії дає нам чітко сформулювати нашу подальшу тактику. Якщо беремо шлунково-кишковий тракт, виявляємо великий поліп, ми звідти беремо біопсію, для того, щоб діагностувати форму. Відповідно, якщо це гіперплазія, ми можемо його деякий час спостерігати, пролікувати, а потім його видалити. Якщо це аденома, то він підлягає, відповідно, в залежності від форми цього поліпа, він підлягає вже відразу видаленню. Якщо ми беремо товсту кишку, то тут вже ситуація трошки інша, тому що змінилась тактика. Тому що при малих плоских утвореннях, які є там аденоми плоскі чи зубчаті аденоми, коли ми беремо біопсію і не повністю його видаляємо, ми можемо погіршити в подальшому перебіг. Його видалення, тому що він може спаятися з підслизовим, з м'язевим шаром, поглибитися. Відповідно, нам може погіршити подальше ендоскопічне видалення. Тому такі утвори, що стосуються товстої кишки, ми спочатку виявляємо. Якщо прийнято рішення, то видаляємо. Якщо не видаляємо, то їх чітко фіксуємо в протоколі для того, щоб подальшому. Тобто вже цілеспрямовано зайти і вже провести операцію видалення цього неоплазії. Тобто ще такий великий момент – це видалення епітеліальних утворів. Яким чином їх можуть видаляти? Це дисекція, найпоширеніша зараз, і не найпоширеніша, а одна з найнових таких, яких дає видалення неоплазій великих розмірів, дає можливість видалити одним шматком її. Ну, це... ви трошки руки зведіть, ви так вже показуєте великих розмірів, я собі уявив. Ви як рибалка досвідчений. Великих розмірів, так? Для нас це в екрані, коли ми дивимося через мікроскопі, то це великих розмірів. Це, який дає повноцінно, з урахуванням всіх онкологічних застережень, відступивши від краю. Тобто за онкологічними принципами? Принципом, так. Відступивши від краю патологічного утворення, декілька міліметрів, ми його висікаємо по здорових тканинах. Це резекція. Це резекція слизової. І звичайна поліпектомія, яка була і раніше. Це якщо поліп на ніжки, то накидається петля і зрізається поліп. У нас залишилось 2 хвилини, так. І у нас є глядач. Будь ласка, ми вас слухаємо. Коротенько. Доброго дня! Алло, алло. Так, ми чуємо. Алло. Да. Доброе утро. Да. Скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. У меня долика сигма, да, и спайки. Есть ли опасность делать колоноскопию с анестезией? Спасибо. Опасність з анестезією. Ну, дивіться, є такі погляди про те, що говорять, що анестезія, вона ніби як поглиблює стан пацієнта в сні і не дає можливість сказати, оцінити... ой, мені боляче, вже так, зупиняйтесь. Тому що ой, мені боляче, це дає можливість ендоскопісту зупинитися. І це сучасна седація, ту, яку виконують, якщо ви вже напрацювали
з анестезіологами напрацювали в команді, то він робить поверхневу седацію, що дає можливість спати, але реагувати, коли тобі щось не так. Тобто реакцію організму пацієнта на якісь болючі відчуття він зберігає. Тому це обстеження не виконується просто так всліпу. Воно завжди робиш дослідження на зворотньому зв'язку з пацієнтом в мінімальних його проявах, але він все ж таки є. І дольхосигма з фіксацією, звісно, це треба робити колоноскопію, седацію, пробувати і відповідно визначатися. Якщо, беручи попередню тему, якщо ми можемо пройти, то ми проходимо. Якщо ні, то пояснюємо пацієнту. Дуже коротко, Я хотів би вже не запитати, а сказати, що ви нам дуже допомагаєте в плані шлунково-кишкових кровотеч. Так. Тому що раніше, ще, скажімо, 5-7 років тому, ми були змушені таким пацієнтам пропонувати операцію, велику операцію, резекцію шлунка чи ваготомію. Зараз завдяки аргоноплазмовій коагуляції, ін'єкційній терапії і так далі, ендоскопісти, вони, я думаю, що вони якраз на передньому краю, які рятують життя пацієнтам. Так, ми зустрічаємо пацієнта і, відповідно, і термічні методи, і гемостазу, і механічні, вони завжди. Я хочу закликати вас не боятись дослідження, не боятись бути зараженим, а діагностуватись і робити це тоді, коли сказав лікар. Здоров'я вам, а вам дякуємо. До побачення. Дякую вам. Всім дякую.